Яким є Ісус? І що ми можемо побачити через цю історію? Ісус прощає цю жінку, Він її не осуджує, не осуджує, але Його присутність або Його слова вони абсолютно повністю змінюють життя цієї людини, будучи навіть дуже довгий час у церкві і маючи, ну. Так, ми говоримо, стаж такий церковний християнський до кінця. Багато людей для себе особисто не розуміють, ким же ж є для мене, для тебе, для нас Ісус Христос. Ви скажете, ми багато говоримо про Ісуса Христа. Говорили в Євангелії від. Марка. Зараз говоримо в посланні до євреїв, і далі будемо іще більше говорити в цьому посланні про е, Ісуса Христа, яке Він має значення взагалі е, для нас, для людей, особа Христа, сам Ісус, е, Його служіння, Його смерть, Воскресіння, то благословення, яке ми маємо в особі Ісуса Христа. І я б хотів сьогодні звернути вашу увагу на початку на ці три вірші, які тут один, потім наступні два. Але е, хочу звернути вашу увагу просто на ці слова, які є тут е, перед вами. Їх колись сказав наш Господь, вчитель наш, Господь наш Ісус Христос. І Він сказав таке слово, і Ісус говорить йому, звертається до одного із своїх учнів і каже таке слово: Я є дорога. Це раз, далі і правда, це два, і життя, це три, і далі ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Прості слова, ми їх багато раз чули, якби, ну, можна сказати, все дуже добре зрозуміло. Але що я хочу сказати? Хочу сказати, що сьогодні, ви знаєте, більшість людей, християн, мають проблему з тим, що Видумали для себе, або придумали для себе свої дороги спасіння, або свою правду, чи своє життя, ну, яким потрібно жити. А дивіться, Христос, коли каже, то Він указує на кого. Він вказує конкретно на себе, і каже: Я є тією дорогою, якою ти маєш йти, якщо ти. Божа людина, якщо ти віруючий, я є тією правдою, яка має стати твоєю правдою, і я є тим життям, яке має стати Твоїм життям, і я є той, через кого ти можеш прийти до кого? Ти можеш прийти до Отця, ти можеш прийти до Бога лише через мене, каже Ісус Христос, це Його, це його Слово. Це Боже Слово, це заява і Слова Ісуса Христа. Наступний текст, будь ласка, наступний текст, е так само з Євангелія від Івана, уже з 10-го розділу, це короткий фрагмент, там дійсно потрібно більше читати, але дивіться, Христос каже таке слово – «Я двері, я двері. І далі продовжує і каже: якщо хто мною що Війде, то він буде. Спасенний. Він увійде і вийде, і знайде що Пасовість. Тобто знайде правдиве істинне життя. Він увійде і вийде до життя якого? До життя нового, до життя прекрасного з Богом і щасливого життя, дійсно того життя, яке пропонує нам Бог у своєму царстві. Але дивіться, Христос вказує на себе і каже, яке слово Я двері. Я двері. І е, наступний ще один текст, якби це дії святих апостолів, 4 розділ, 12 вірш. Ісус каже таке слово, і ні в кому іншому, е, вибачте, не Ісус, а Лука, який пише е, цю книгу. І ні в кому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного, яке би було дане людям, е, яким належить нам що. Спастися. Багато раз, мабуть, ми чули ці тексти, і ви скажете, я сам особисто люблю їх цитувати, бо вбачаю, що в цих словах дійсно є для нас е, то життя, яке дає нам Бог, яке нам Бог подарував, відкрив і хоче нам, е, і хоче нам дати. Але е, я бачу проблему таку, що ми. Разом з тим, що ми є люди віруючі і християни, ми ну, не бачимо Ісуса Христа, можливо, в Євангелії до Кінця, так як Він є нам відкритий самим Богом і Словом Божим. І тому е, дуже важливо, ми говоримо у церкві, але дуже важливо нам, християнам, придивлятися до особи Ісуса Христа. Бо дійсно, якщо говоримо і віримо, що в ньому є життя, в ньому є е, Боже е, об'явлення, Божа воля щодо нас, щодо нашого благословіння, до нашого щастя. Е, до життя з Богом, тому важливо звертати увагу на нього, бо тоді ми можемо дійсно осягнути те життя, вірою, осягнути те життя, яке дає нам Бог через Ісуса Христа. Я би хотів до це лише три вірші, можливо, які є, як на мене, дуже важливі, короткі такі слова з Євангелії, але хотів би сьогодні більше з вами говорити навіть може більше читати, читати, чим щось коментувати і говорити, але хотів би сьогодні, щоб ми разом з вами прочитали один розділ, це розділ Івана, це Євангелія Івана, розділ восьмий. Розділ 8. Я запрошую вас, взяти в руки свої Біблії, якщо вам не важко, можете разом зі мною слідкувати, читати. І давайте трохи задумаємося над цими словами, які є тут записані, і звернемо увагу на те, про що йде мова тут у цьому восьмому розділі. Дійсно, потрібно читати більше попередні розділи, навіть все Євангеліє для себе прочитати, але я б хотів, щоб за основу цього слова, яке говорю зараз, був цей восьмий розділ. Давайте разом трохи через ці слова придивимося до Ісуса Христа, поглянемо на Нього. Бо в ньому відкривається Божий образ, відкривається сам Бог, яким він насправді є для кожного з нас. А я думаю, що про це дійсно важливо говорити нам, нагадувати, кожний раз, нагадувати, ким є Ісус Христос для нашого життя. Восьмий розділ Він має такий заголовок. Ісус прощає жінці-перелюбниці. Давайте звернемо увагу для початку на цю історію, яка є тут записана. Я буду читати і зверніть увагу, про що тут іде мова. Написано: Ісус пішов на Оливну гору. Ісус часто ходив на Оливну Гору. Це ми читаємо в Євангелії, ходив для того, щоб там молитися, але й ходив для того, щоб там відпочивати. І так було у його житті. Між іншим Оливна гора, якщо про неї говорити, то в підніжжі, в підніжжі цієї гори знаходився Гецеманський сад. сад. Ісус пішов на Оливну гору та в досвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього, і він, сівши, навчав їх. Христос, е, зранку написано в досвіта, що знову прийшов до храму. Тут написано, і що робив? І весь народ приходив до нього, і Він, сівши, е, звертався до людей, проповідував людям, говорив людям Боже Слово, навчав людей. Між іншим, Ісус дуже багато говорив і проповідував про самого себе. Якщо ми звертаємо на це увагу в Євангелії, ні один пророк Божий ніколи не говорив про себе так, як про себе говорив Христос. Всі пророки звіщали Боже Слово, звіщали Божу волю, але ніхто не говорив так, як говорив Ісус. І дивіться, Він навчає людей, а навчає їх де. Про що нам говорить текст? Ну, Багато раз, коли читаєш Євангеліє, то можеш звернути увагу, що Ісус багато раз навчав де? Навчав у храмі. А чому у храмі? Ну, Ми сьогодні теж прийшли в церкву, і ця будівля, в якій ми знаходимося, між іншим, називається як? Ну, Хтось каже, церква, храм. Ми кажемо, бо так нас навчає Слово Боже, що це її дім. Молитви. Брат Микола сказав, що будемо після молитися. А що потрібно робити, коли ми приходимо в цей дім молитви, якщо він називається так? Ну, Приходимо молитися. І тут потрібно молитися. Дім молитви. Ця будівля називається. Там храм. Між іншим так само і храм. Христос навчав у храмі, прийшов до храму. Чому? Якщо коротко говорити, то тому в храмі. Бо там люди так вірували, і так було, в храмі була Божа присутність. Там з'являвся сам Бог. Там відбувалося служіння. І Христос, між іншим, ну, приходив до себе додому і навчав людей в тому храмі, де він мав бути, навчав, навчав людей, які до нього приходили. І зверніть увагу. А книжники і фарисеї. Привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. Цікаво. Христос навчає людей, і тут в один момент приходять книжники і фарисеї, а це були люди, які були духовною. Елітою, Книжники – це знавці Писання, фарисеї. Так само люди, які знали і дотримувалися Писання. І ці люди, книжники і фарисеї, написано: привели до нього до Ісуса жінку, схоплену під час перелюбу, і поставивши її посередині, кажуть йому, вчителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. Жінка в той час, якщо говорити про жінку, жінка в той час ну, не мала такого якби, твердого положення в суспільстві, як мав, наприклад, чоловік. І вона дуже сильно залежала від чоловіка, від чоловіка. І разом з тим, що жінка мала низький соціальний статус, то тут говориться про те, що до нього привели жінку, яка була схоплена в, в чому. Була схоплена під час перелюбу, написано, е, яка зробила великий гріх. І варто тут сказати, що перелюб як в той час, так і сьогодні у християнстві перелюб вважається досить яким? Ну, таким великим і страшним гріхом. І це є правда, це є порушення Божого Слова. І дивіться, вона була схоплена в, е, в перелюбі, і вони її поставили посередині. Ну, уявімо собі, е, ту ситуацію і той момент, коли до нього привели цю жінку, і вони її поставили посередині. Я думаю, що тут не просто так написано посередині, а написано спеціально, для того, щоб ми собі могли уявити стан або ситуацію, яка взагалі відбувалася, або стан тієї жінки, е, ну, в якому. Як вона себе почувала, в якому стані вона була? Поставивши її посередині, і вони кажуть йому, вона була схоплена в перелюбі. Учителю, вона була схоплена в перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш? Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу, звинуватити його, і Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них уваги. Дійсно, в законі Мойсея було написано, що кожну людину, яка порушить слово або зробить подібний гріх, то таку людину потрібно було віддати. На смерть. І вони йому цитують закон, і кажуть, що Мойсей наказав нам таких побувати камінням. А ти, якщо ти заявляєш про себе, що ти від Бога, і ти вчитель, то що ти нам скажеш? Що ти нам скажеш про це? І тут підкреслено, що вони це говорили для того, щоб, Чому? Для того, щоб його випробувати, і мати підставу звинуватити його. І важливо тут сказати, що якщо б Ісус сказав, що ця жінка дійсно е, має померти за те, що вона вчинила, то е, Він мав би проблему з ким? Мав би проблему із Ними, але разом з тим мав би проблему із е, тим законом, з римським законом, з громадянським законом, е, якому вони мали е, підкорятися. Тому що, е, якщо пам'ятаєте, коли Ісуса привели до Пилата, то вони заявили, що ми що, ми не можемо його вбити або віддати на смерть, бо їм фактично цього не дозволяв. Е, Закон Римський не дозволяв їм цього зробити. Вони не мали права цього робити, але прийшли для того, щоб його щоб випробувати. Якщо б він це сказав, то мав би з цим проблему. А з іншої сторони, якщо б Ісус сказав, що вона ну, е, нічого такого поганого не зробила, то що? То був би знову ж таки винуватим, бо вони б говорили він, що. Він ну, нормально ставиться до гріха. Нормально ставиться до гріха. Але дивіться, тут написано, якою є реакція Ісуса Христа. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них уваги. Цікаво, що Ісус писав на землі. Хтось каже, писав їхні імена. Або писав е, їхні гріхи, але е, ми не знаємо. Я мав, е, думаю, мабуть, що це слово говорить нам про те, що ця історія достовірна, і той, хто бачив, е, записав це, передав це, і Ісус писав пальцем по землі. Оскільки вони продовжували запитувати його, Він підвівся і сказав їм, хто з вас без? Гріха, нехай перший кине в неї камінь. І зверніть увагу, Христос не каже, хто з нас без гріха, але каже їм, будучи Господом, каже їм, хто з вас без гріха, то що зробіть? Нехай перший кине в неї камінь. І знову, схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши, і засоромлені совістю відходили один за одним, починаючи зі старших до останніх, і залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову і, не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй Жінко, де вони, ті, хто звинувачують Тебе, ніхто тебе не осудив. Вона відповіла: Ніхто, Господи. А Ісус їй сказав: Я тебе також не засуджую. І Дейвід тепер що більше не гріши. Звернімо увагу на те, якою була реакція цих людей після сказаних слів Ісуса Христа, Хто з вас без гріха, то нехай перший що зробить? Кине в неї камінь. Це один момент. Люди написано, вони почали що? Вони, коли почули ці слова, то почали відходити один за одним, е, зазначено, від е, старшого ну, до найменшого, або е, від, зі старших до останніх, і залишився сам Ісус і жінка з ним сама. І е, що я хочу сказати цими словами, дорогі друзі, що каже нам ця історія або цей текст? Присутність Ісуса, або е, Його святість чи Його слова, як вони вплинули на цих людей, і вони якби прийшли і хотіли Його випробувати, але е, це питання або ситуація, яка склалася там між ними, вона обернулася повністю проти кого? Проти них. І вони написано, вони засоломлені своєю совістю повідходили, а Христос і жінка лишилися самі. І Христос їй задає питання. Жінко, де вони? Де вони? Ніхто тебе не осудив? Вона відповіла: Ніхто, Господи, а Ісус їй сказав: Я тебе також не засуджую, іди й відтепер більше не гріши. Хотів би звернути нашу увагу, друзі, на те, яким є Ісус. І що ми можемо побачити через цю історію? Ісус прощає цю жінку, Він її не осуджує, не осуджує, але Його присутність або Його слова вони абсолютно повністю змінюють життя цієї людини. Вона, я не знаю, мабуть, була такою, як за неї говорили. Хтось каже, вони придумали, хтось каже, вони були спільниками в її гріхах, але важливо сказати присутність Ісуса Христа або присутність Божа в особі Христа. Якщо ми її відчуваємо з Євангелії, то вона, по-перше, показує нам і вказує нам на те, чим ми маємо проблему. І дивіться, не просто так тут, у цьому восьмому розділі на початку є ця історія. Можливо, вона є для того, щоб дійсно ми могли задуматися над тим, що, може, ми бачимо не такого Ісуса або не такого Бога в Євангелії, якого би ми мали бачити. І я знаю, стосовно цієї історії є багато думок. Я не хочу, якби. Захищати, чи бути на стороні, чи бути проти якоїсь думки. Але я хотів би, щоб ми побачили дійсно це слово, де Ісус, цю жінку, яка була засоромлена, яка зганьбилася, яка впала в, е, дійсно в страшний гріх, е, яка стояла між цими людьми і між Ісусом. Він її прощає, він її не осуджує, він їй дає можливість почати нове життя, інше життя у світлі Божого Слова, у світлі Божого Слова. І якщо ми читаємо далі цей восьмий розділ. То е, можемо побачити, що люди, які часто зустрічалися з Ісусом Христом, вони його е, не розуміли. Вони мали проблему з тим, що вони його просто не розуміли. Бачили, що він робив, слухали, що він говорив, е, дивувалися інколи, але до кінця вони його не розуміли і мали з тим дуже велику проблему. І зверніть увагу, коли Ісус простив цю жінку. І сказав іди більше, не гріши, від тепер. То далі написано. Тоді Ісус знову промовляв до них, кажучи: Я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло чого? Світло життя. Для цієї жінки, яку Ісус простив, засвітило дійсно Боже світло, світло життя. І Ісус знову ж таки, зверніть увагу, я просто хочу, щоб ми це побачили у цьому восьмому розділі. Ісус вказує знову на кого. Ну, якщо Він каже я світло для світу, то він вказує на кого? Ну, Цікаво, чому він вказує на себе? Вказує на себе, я світло для світу. Хто піде за мною? А сьогодні я на початку сказав, що люди собі придумали, видумали різні дороги спасіння. Між іншим, деякі християни кажуть, що ну, без певного пророка в нашій церкві. Ну, немає Божого об'явлення і немає повного е, Божого спасіння і розуміння Божого Слова. Інші християни мають проблему з тим, що кажуть: е, ну, людина вона має бути хрещена Святим Духом, і це хрещення воно має проявлятися в тому, що я мав би, чи мала б, брат чи сестра, е, говорити на. Різних мовах мається на увазі ну, на мовах ангельських, кажуть, люди, або тих, які приходять від Бога різними мовами і так далі. Тобто люди вбачають також спасіння своє ну, в інших людях, яких називають святими, і говорять, що без цих людей спасіння неможливе і неможливо прийти до Бога. Але дивіться, Христос. Заявляє про себе і словом, і ділом. І Він, коли проповідує, то і робить так, як говорить, і дивіться, каже про себе: Я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві. І особисто мене це слово дуже радує, і говориться про те, що Христос може зробити тебе вільним і звільнити тебе від чого? Від темрява, звільнити тебе від гріха. І, але разом з тим, коли Він тебе може і, і звільняє тебе, він дає тобі нове світло, дає тобі нове життя, нову дорогу, але матиме е, така людина світло життя, каже Ісус Христос. Однак фарисеї йому сказали: Ти свідчиш про себе сам, тож твоє свідчення не є яким не є правдивим. У відповідь Ісус сказав їм. Хоч я свідчу про себе сам, моє свідчення є правдивим, бо я знаю, звідки прийшов і куди йду. А ви не знаєте, звідки я і куди йду. Цікаве слово, трохи може складне, але вони звинувачують його в тому, що Він свідчить про себе сам. Але Христос відповідає і каже: ні. Зверніть увагу, моє свідчення, воно є правдивим. Бо я насправді усвідомлюю, розумію і знаю, звідки я прийшов. А звідки прийшов Ісус? Ми будемо далі читати. Він прийшов від кого? Він прийшов від Бога і знає, куди йде. Він говорить про Голгофу, говорить про спасіння для всіх людей. А ви не знаєте, на жаль, ті, які. Ну, знають закон Божий, є вчителями Божого Слова, а ви не знаєте звідки я і куди йду. Це знову ж таки говорить про те, що і сьогодні люди, мабуть, не змінилися, але мають проблему в тому, що хочуть е, ну, самі себе спасати і хочуть мати свої дороги, якими вони йдуть, і спасаються, і хочуть зайти в царство Боже. Е, Ісус Христос каже, ви по тілесному судите, я ж не суджу нікого. Як таке може бути? Ви по тілесному суджите, судите, ви дивитеся ну, на мене просто як на людину, дивитеся на інших людей і оцінюєте, оцінюєте їх своїми критеріями. Але А Христос каже: Я ж не суджу нікого, а за цим Словом стоїть що? Я не прийшов для того, щоб когось засудити. Але я прийшов для того, щоб що зробити? Щоб спасти грішника. І попередня історія, на якій ми коротко зупинилися, вона свідчить про те, що людина може впасти на саме дно. Але Бог має силу ту людину що? Підняти, оживити і дати їй нове життя. Таким є наш Ісус Христос, наш Господь. Ви, ви по тілесному судите, я ж не суджу нікого. А якщо я і суджу дійсно, то мій суд є правдивим, каже Ісус. Бо я не один, але з тим, хто мене послав з Отцем. І тут вже цей е, текст або це Слово говорить нам про те, що Ісус прийшов не сам від себе, але є е, посланий від. Отця і Він не один, але є з тим, хто його послав, тобто з отцем. У вашому ж таки законі, він е, використовує м, такі слова. Для них у вашому ж таки законі написано, що свідчення двох людей є правдивим. Я сам свідчу про себе та свідчить про мене е, і той, хто мене послав. Отець. Тоді запитали його, де твій отець? І Ісус відповів: ні мене не знаєте, ні мого Отця. Коли б ви мене знали, то знали б і кого? І мого Отця. Ці слова Він сказав біля скарбниці, навчаючи в храмі, і ніхто не схопив його, бо ще не прийшов його час. Ісус говорив відкрито, тут, мабуть, зазначено біля скарбниці, скоріше всього, це був. ну, Двір, Храмовий двір, де збиралися люди, двір жінок, хтось каже, де збиралися жінки. Але Христос був у храмі, і цікаво, що Він каже, я не сам про себе свідчу, але свідчить про мене хто? Ну, правда, прості слова. Чому я читаю цей текст? Чому хочу це сьогодні говорити? Тому, щоб ми дійсно для себе могли ще раз побачити, що Ісус Христос. Посланий від Бога Отця. Він прийшов від Бога цього, захотів Бог. І цікаво, що вони йому таке питання задають: де твій отець? І, мабуть, думають не про того Отця, про якого говорить Ісус, а думають про кого? Ну, Можливо, про земного батька, про земного Отця. Де твій отець? А Христос каже: Дивіться. І це, на жаль, правда. Багатьох сучасних християн проблема і біда. Ні мене не знаєте, Ісус Христос каже, ні мого Отця. Бо коли б ви мене знали, чи іншими словами приймали, то знали б і кого? То знали б і мого Отця. Тоді знову сказав їм Ісус, Я відходжу, і ви будете шукати мене і в гріховності своїй. Помрете, куди я йду, туди ви не можете піти. Деякі переклади говорять про те, що Ісус каже, і в гріху Своєму ви помрете. Дивіться, тоді знову сказав їм Ісус: Я відходжу, і ви що? Ви будете мене шукати, але ви мене не знайдете тому чому. Бо ви не можете мене прийняти і не можете в мене повірувати. Ви маєте з цим проблему. Куди я йду, туди ви не можете піти, бо туди можу піти лише хто може піти? Можу піти лише я. Тоді юдеї міркували між собою, чи сам себе він не вб'є, подумали про самогубство, коли каже, куди я йду, туди ви не можете піти. А він говорив їм. Ви здолу, я звідки? Я з висока. Ви від цього світу, і, мабуть, і говорите тому так, бо ви від цього світу, я каже Христос, не від цього світу. Тому я сказав вам, що помрете у ваших гріхах, бо коли не повірите, що я є, зверніть увагу на це слово, що я є, то помрете у ваших гріхах гріхах. А вони е, запитали Його, Хто ти сказав їм Ісус, Я початок, що й кажу вам. Або інші переклади, або інші коментатори біблійні говорять е, про цей е, 25-й вірш, де Ісус каже, Я початок, що й кажу вам. Кажуть, що Ісус тут сказав, Я говорю е, вам е, те, що я вам уже багато раз сказав, або я говорю вам про себе, а ви мене не розумієте. Я початок, що й кажу вам, я хочу до вас це донести. І дивіться, каже Христос: коли не повірите, що я є, то помрете у ваших гріхах. Багато я маю про вас говорити і судити, але той, хто послав мене є правдивий, і я світові те кажу, що від нього почув. Вони ж не, роз, не зрозуміли, що Він говорив їм про Отця. Люди мали з тим проблему, що вони ніяк не могли прийняти Ісуса Христа як того, хто прийшов від Бога. І тут е, Христос, коли каже Слово, коли не повірите, що Я є, то, мабуть, мабуть, звертається до книги Вихід, до книги Вихід. Е, Просто для себе відкрийте третій розділ і зверніть увагу на це таке коротке слово, де е, записана історія про Бога і про Мойсея. Е, третій розділ, 13 і 14 вірш. Тоді Мойсей промовив до Бога: Ось я піду до Ізраїтян і скажу їм: Бог ваших батьків послав мене до вас, а мене запитають, як його ім'я? Що я їм скажу? І відповів Бог Мойсеєві: Я є той, хто є. Так скажеш ізраїтянам, говорив далі він: Я є сущий, послав мене до вас. Е, дивіться, тут Бог називає себе так, а в Євангелії від Івана ми читаємо, що Ісус називає себе так. Простішою мовою можна би так сказати, Христос каже, Я той, хто був. Є і буде. І записано в Книзі об'явлення, Ісус каже за себе: «Я є, я є Альфа і Омега. Початок і кінець. Цими словами Ісус вказує на Свою спорідненість з Батьком, з Отцем. І говорить про те, що вони є одним цілим. І один без другого не можуть бути. Вони є одним цілим, що Отець той самий син він прийшов від Бога. Але дивіться, Іван, як на мене цікаво, підкреслює, і тут записано: вони ж не зрозуміли, що він говорив їм про Отця. Вони ж цього не зрозуміли. Тому Ісус сказав їм, коли піднесете Сина людського, тоді зрозумієте, що це я, і що від себе нічого не роблю, а тільки як навчив мене мій Отець, те й говорю. Ісус говорить про свою смерть, говорить про Голгофу, говорить про те, що Він від себе нічого не робить, але робить так, як навчив Його хто? Навчив його отець, і те й говорить: Той, хто послав мене є зі мною. Не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби». Коли він це говорив, багато хто що повірив у нього. Тобто Христос е, говорить про те, що з ним є Бог, і говорить, що Він завжди робить те, що до вподоби кому Це і нас навчає в лиці Ісуса Христа, що ми покликані до того, щоб робити те, що до вподоби кому Богу. І далі Христос каже: то ж промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в нього. Якщо ви будете перебувати, зверніть увагу. На що вказує Христос? Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. На кого знову ж таки вказує Ісус Христос? Вказує на своє вчення, яке є Божим, яке є від Бога. А разом з тим говорить тут про істину, яка може зробити людей якими? вільними, вільними від зла, від гріха, від страху, від всього темного і недоброго? Пізнайте істину, багато раз ми ці слова цитуємо, але про що каже Христос? Пізнайте істину істину е, вас вільними зробить. А вони відповіли йому: ми є потомство Авраама. Зверніть увагу, на кого люди надіються? На себе, на Авраама. І не були ні в кого ніколи невільниками. Бо ну, цими словами Христос, коли сказав, що пізнайте істину, істина зробить вас вільними. Він якби вказує їм на те, що вони є невільниками, вони мають чимось проблему. Вони відповіли йому: ми є потомство Авраама, і не були е, ні в кого й ким невільниками. То як же ти кажеш, що станемо вільними? Відповів їм Ісус. Знову й знову запевняю вас, що кожен, хто чинить гріх, є невільником чого? Є рабом або невільником гріха. Але невільник, той, який є грішником, подібно як та жінка, яку до нього привели, невільник. Але невільник не залишається в домі навіки. Чому? Син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете якими? Вільними. А перед цим Ісус сказав таке слово, пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. А тут каже, якщо Син визволить вас, то виходить, що істина це є хто, це і є сам Ісус. Він визволить вас, то справді будете вільні. Знаю, що ви є потомство Авраама, але прагнете мене вбити, бо моє слово не міщається у вас. Вони цього хотіли. Я кажу те, що бачу у мого Отця, а ви чините те, що чули від вашого батька. У відповідь вони йому сказали: Авраам наш батько, каже їм Ісус, якби ви були дітьми Авраама, ви б чинили діла чиї Авраамові. Нині ж ви шукаєте вбити мене, людину, котра сказала вам, що істину, яка почула від Бога, яку почула від Бога, Авраам такого що не робив. І вони заявляли, що вони діти Авраама, але їхнє життя свідчило, або їхній намір, бажання його вбити свідчили зовсім про протилежне. Ви робите діла вашого батька. Тоді вони сказали йому: ми народилися не від перелюбу, маємо одного отця. Кого? Бога. Якщо вже не Авраам, наш батько, тоді аргумент сильніший. Наш батько є хто? Нашим батьком є отець, є Бог. Сказав їм Ісус, якби Бог був вашим отцем. Ну, я до кінця не розумію ці всі слова. Але зверніть увагу, каже Христос, якби батько був вашим отцем, ви б полюбили кого? Мене. Бо я від Бога вийшов і від Бога прийшов, не сам від себе прийшов, але Він мене послав. Чому ви не розумієте моєї мови, бо ви не можете слухати, що не можете, каже Ісус, слухати моїх слів. Ви від вашого батька диявола, і Він хоче виконувати бажання, е, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Цікаво, тут написано: Той був душогубом від самого початку або був вбивцею, і в істині не встояв, бо немає в ньому чого. Істини. Коли говорить неправду, тоді своє говорить, бо він неправдомовець і батько чого? І батько неправди. А коли я істину кажу, якщо водіти цього, а я прийшов від Бога, то дивіться, а коли я істину кажу, ви що? Ви мені, на жаль, не вірите. А я кажу правду, я кажу істину. Хто з вас оскаржить мене за гріх? А якщо я істину кажу, то чому е, ви мені не вірите? Дивіться, хто від Бога, той слухає Божі слова. Ви ж тому і не слухаєте, що ви, каже, Ісус, не від Бога. Відповідаючи на це, юдеї сказали, хіба не так ми говоримо, що ти самарієць і біса маєш? Ісус відповів: Я біса не маю, але що? Ну, дивіться, в чому люди, дивлячися на Ісуса своїми просто людськими очима, в чому вони Його звинувачують? Вони звинувачують Його в тому, що він має біса. Або дивляться на нього як на самарійця, на тих людей, яких вони не любили і з якими мали проблему, яких ненавиділи, як на Самарян. Ісус каже: Я біса не маю, але шаную мого Отця. Чому це нас навчає, а ви мене каже Христос, що зневажаєте? Я не шукаю власної слави, є той, хто шукає і судить. Знову і знову запевняю вас, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік, тоді юдеї сказали йому: тепер ми довідалися, що ти маєш біса. Зверніть увагу абсолютні протиріччя. Люди повністю не розуміють те, про що каже їм Ісус, в чому їхня проблема, в чому проблема сучасних людей, які не бачать Ісуса Христа такого, як Він є в Євангелії. Тоді юдеї сказали йому: тепер ми довідалися, що ти маєш біса, і Авраам помер, і пророки, а ти кажеш, коли хто збереже моє слово, не скуштує смерті повік. Христос каже, не побачить смерті. А вони кажуть, не скуштує, ну не відчує, що таке смерть. Христос каже, буде жити вічно, а вони кажуть, перекручують Його слова. Не скуштує смерті ніколи. Хіба ти більше від нашого батька Авраама, який помер, та й пророки поумирали, ким ти себе самого робиш? Ісус відповів: якщо я буду прославляти себе самого, то слава моя, ніщо! І далі наступне слово, воно ясно говорить про те. Далі, Христос стверджує, ясно говорить про те, від кого прийшов Ісус і ким Він є. Це мій Отець мене прославляє, Той, про кого ви кажете, Він наш Бог. Ви його не пізнали, я ж його знаю. І якщо я скажу, що не знаю його, то буду подібним до вас, неправдомовцем, але я його знаю та зберігаю Його. Слово і Ісус, який пізнав, знає, який знає, який зберігає Слово Боже, і який не є таким, як грішні люди. Дивіться, каже Христос: Авраам, це завершення цього розділу. Авраам ваш батько радий був побачити мій день. Якщо Авраам ваш батько, він радий був побачити мій день. І написано І побачив, і що І зрадів, коли народився Ісаак. Обіцяний йому від Бога, а після Бог каже: принеси його для мене у жертву. І коли Авраам приносив свого сина, то міг побачити в лиці Ісаака, хотів принести свого сина в жертву, побачити в лиці Ісаака кого? Боже спасіння в Ісусі Христі. А юдеї, дивіться, на цей юдеї йому сказали: ти не маєш ще 50 років, а вже бачив Авраама. Та Ісус їм сказав, знову і знову запевняю вас. Ну, Мене це слово особисто заставляє дуже думати. Думати, задуматися дійсно про те, ким є Ісус Христос для нас, людей, і взагалі, ким Він є. Христос каже, знову і знову запевняю вас, це слово правдиве, перш ніж був Авраам. Каже Христос: Я є. Я є. Я той, хто був, є і буде. Я прийшов від Бога, я Божий син, я Боже об'явлення. Тоді написано, схопили каміння, щоб кидати в нього. Тобто люди не могли прийняти цього. Ісус же скрився, написано, і вийшов з храму, пройшовши між ними, і попрямував далі. Так завершується цей розділ. Я знаю, що я зайняв трохи вашого часу і, можливо, для когось дивно. Ну чому така проповідь? Можна просто для себе прочитати цей розділ вдома. Прочитаймо його ще раз. Читаємо це Євангеліє, інші Божі книги, біблійні книги, Боже Слово, об'явлення про Ісуса Христа. Цей розділ ясно свідчить іще раз про те, що Ісус Христос це є дійсно правдива дорога, це є справжня істина і правда, це є дійсно життя, яке є від Бога. І лише через нього можна пізнати, яким є Бог Отець, і прийти, так як ми бачимо тут для себе ці тексти, прийти до Бога. Тому, дорогі друзі, нехай Бог нас благословить, і нехай дійсно. Це просте слово, нічого якби такого складного, але дійсно, щоб Бог нас благословив, і щоб ми бачили такого Бога в лиці Ісуса Христа, який любить людей, який прощає, який спасає. Який милує і вчить нас не судити на себе, не надіятися, але на нього надіятися і Його прославляти в нашому житті. Нехай Бог буде з нами, і нехай дійсно Христос відображається, дорогі друзі, у нашому з вами житті, так як Він мав би відображатися, як про це говорить нам Слово Боже, як про це говорить Євангеліє. Амінь.